Всім доброго дня. Ми знаходимося сьогодні в Києві на ярмарку на вулиці Сержа Лифаря. Сьогодні є нагода, і я вам покажу, як ми вирізаємо свинячу голову. Відділяємо, ну, все, що тут є, відділяємо від кості. Так, поїхали. Нам для цього знадобиться гострий ножик. Починаємо з бороди. Так, підрізаємо щоколинку. Підрізаємо якомога ближче до кісточки, щоб відділити м'ясо і сало. Так, це лімфоузли. Можна звірям віддати. Вирізаємо язик. Все, язик вирізали. Далі видаляємо нижню челюсть. Або нижню. Видаляємо нижню щелепу. Так, все, челюсть готова. Далі вирізаємо масетери, жувальні м'язи. Узли можна звірям. До другого боку аналогічно. Відрізаємо щоковину. Одна і друга. Знімаємо п'ятак. Так, підрізаємо. Нічого, біляденька. По 200. Це первушка із скальпом. Тут у нас ще трошки м'яса залишилось.
показав отаких ляд. Якщо хочете, я вам їх подарую. І все, тепер ми маємо тут очі. Я думаю, вони нікому не треба. І тут, тут лоб просто, тут кістка і шкура, теж вона малоцінна. Тепер ми маємо вуха, щоковини, п'ятак. Це те, що можна скоптити. Гуляш, можна зробити фарш і язик. Одрубуємо низ і розрубуємо посередині, дістаємо мозги, зараз покажу. Тепер маємо низ віддільно. І сам череп. Витягаємо мозги. Так, раз. І друга половинка. Все. Тепер тут це хіба собакам можна. Ще на холодець можна, не знаю. От така от версія розборки голови. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалося або було корисне відео, ставте лайки. Дякую.